Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді монетка від Національного банку України, монетка 2016 року. Це у нас срібна монетка Олень. В футлярі, срібна монетка в футлярі з сертифікатом Олень, з описом по даній монетці. Ось і номер 3664. Ось і опис. 2016 рік, Національний банк України. Монетка, на мою думку, дуже гарна. Прибав я за 1100 гривень. Каталожна ціна по даній монетці зараз на даний час, тобто у нас на серпень 2021 року 1400 гривень. Прибав я її за 1100 на опціоні Віоліті. Буде ссылка, де можна буде подивитися. Ось короткий огляд розпаковки даного. На той час роздрібна ціна даної монети була 908 гривень. Так що людина, яка її колись відбала в нас банку, отримала, можна так сказати, навар десь 200, ну 150 гривень. Плюс-мінус добратися до банку. От. Серія в нас присвячена фауна, пам'ятка культури України. Дата введення 9.11.2016 року. Тираж 4000 штук. Тираж у нас невеликий. Ось. Діаметр 33 мм, вага 15,55. Якість карбування спеціальний анциркулейтед. Так. Гурт у нас, як завжди, гладкий, з написом, що тут у нас срібло. Ось, якась і стоїть проба. Срібло, 925 проба. 925 проба, вон видно. 925 проба. Присвячена Оленю та його втіленню, що передає притаманні йому сили, швидкість, непереборканість на пам'ятках культури різних періодів, зокрема, скіфському. Культура якого залишилась шило-українським степам, по собі багато спадщину, а таємничим свідченням людського генія є пам'ятки, що протягом століть викликають дискусії щодо визначення конкретної історико-культурної належності твору. Ось. Ну, в принципі, я думаю, що всім видно, але скажу. На версі монети розміщено угорі малий державний герб України і напис «Україна», і рік карбування монети та номінал. У центрі позолочений стилізований скіфський олень із навершем. Праворуч саме наверша. Курган, товста могила. 4 століття до нашої ери. Елемент оздоблення локальна позолота, мій золото чистоті не менше ніж 0,0002 рама. Тобто дуже мала місць золота, але все-таки є. Трошки є. Ну, на мою думку, дуже гарна монетка. На реверсі монети зображення олень та фрагмент бушанського рельєфу із зображенням оленя. Вінницька область, Ямпільський район, село Буша. Вів пам'ятку науковий обіг у другій половині 19 століття Антонович. Ну і напис «Олень». Ось така ось у нас цікава монетка. Потрапила до моїх рук. До вам також неї показую. Ось. Думаю, як інвестиція буде цікаво, плюс для власного задоволення в свою колекцію буде чудове поповнення. На цьому наше відео, мабуть, буду завершувати. Прошу всіх підписатись на мій канал, запросити друзів. Ось, буде ще багато відео з різними цікавими монетками.
який буду замовляти на різних аукціонах, у різних продавців, ну і різні антикварні речі. Ось. Всім дякую за увагу, до побачення. Не забудьте поставити лайки. Всім пока!